Аби накивати п'ятами, переодягаються в жіноче та ховаються у бейбі-боксах. Усе частіше чоловіки-ухилянти вигадують креативні способи, аби перетнути український кордон. Не полишають спроби підкупити прикордонників. Нагадаємо, в країні з 24 лютого чоловікам від 18 до 60 років заборонено виїжджати з України через воєнний стан. Про українських негероїв – далі в сюжеті. Пелюшки, підгузки і татко на додачу. На межі з Молдовою прикордонники Чернівецького загону виявили чоловіка, який ховався в бейбі-боксі. Пасажира виявили в пункті пропуску Росошани під час перевірки автівки. За кермом була жінка, в салоні двоє дітей і чоловік у схованці. Скільки вам повних років? 36. Чому ви знаходитесь приховано? Тому що мене не хочуть випускати дітьми. Ви хто являєтесь даному громадянину? Ще одного захисника, який хотів накивати п'ятами з України, знайшли в багажнику іномарки поблизу кордону з Угорщиною. В пункті пропуска Лужанка у напрямку на виїзд з України в багажному відсіці під особистими речами було виявлено 50-річного громадянина України, який в незаконний спосіб намагався покинути територію України. Чоловіка від призу врятувала дружина. Їй світить до 5 років позбавлення волі за незаконне переміщення за кордон. Намагаються перетнути кордони групами. Дюжину таких горе-захисників 8 березня привітали прикордонники. Беремо цвіточок з праздником, 8 марта. Беремо 8 марта, виходимо, цвіточок беріть. Отримав букет тюльпанів і киянин у пункті пропуску Порубне. Він видавав себе за дружину і намагався перетнути кордон за її паспортом та з неповнолітньою дитиною. Для образу начепив перуку та навіть зробив макіяж. А на Волині прикордонники затримали 9 хулянтів разом з їхніми переправниками. Чоловіки не соромились, кажуть, бігли від війни та, тікаючи, навіть травмувалися. Втікачів затримали за 100 метрів до держкордону. У 2014 році виїхали в Харків. Так. Під війни почали ходити в церкву, одружилися, є родини, є діти. Почалася п'ять війна. Я поняв. Ми вже не можемо. Дезертири? Ні, ми не... А куди збиралися йти? Польщу. Аби виїхати за кордон, чоловіки ладні навіть поховати своїх дружин. Так, на Закарпатті у пункті пропуску Малий Березний 37-річний киянин заявив, жінка померла і він самостійно виховує двох синів. Та прикордонники хитрощі викрили, адже після нібито смерті дружини її привид аж 8 разів перетинав кордон. Ще одного такого винахідника затримали на Вінниччині. 40-річний харків'янин надав підроблену копію свідоцтва про смерть дружини, придбав папірець за 1000 зелених. І поки одні шукають спосіб покинути батьківщину та знайти спокій в іншій країні, інші повертаються з різних куточків світу на рідну землю, аби захистити її від ворога. За час війни в Україну повернулось вже понад 300 тисяч хоробрих українців. Їдемо з міста Гданськ, з Польщі, товариші з Франції. Вот. Їдемо захищати родину, як завжди, не перший раз вже. Я 6 років вже живу там в Гданську. Зразу після 15-го поїхав. І там вже живу 6 років, і зараз от, ну, зовет родина. Я з міста Херсон. Ну як, чому? Тому що руки, які мають якийсь досвід, він завжди пригодиться. Їду з Польщі з роботи. Я працюю там дальнобойщиком, їду до мого міста Кривий Рог, тому що бачу, все ближче і ближче підходять. Буду записуватися в лави Збройних сил України, обороняти нашу країну. Моя жінка зараз на Закарпатті. Вона мені казала, може їхати до Польщі. Я їй кажу, а як він прийде до Польщі? Ми далі будемо тікати? Кажу, ні, їдемо на Україну. Все. Там оборонять будемо. Іначе, ну, де ми потрібні, як ми свою країну де оборонять. Якщо ми будемо там залишатись, я не розумію, куди тоді повернетеся, хлопці, повертайтеся. Україна вистоїть і обов'язково переможе. Вікторія Вахрушина, Open News, телеканал «Відкритий».